нашій студії завітала методист Миколаївського обласного центру народної творчості та культурно-освітньої роботи Галина Лоско. Вітаємо вас в нашій студії. Доброго дня, доброго ранку, шановні друзі, шановні миколаївці. Дуже рада, що я маю нагоду поділитися з вами деякими секретами писанкарства. Хотілося б перед тим, як розпочати нашу роботу, дізнатися декілька слів про історію писанкарства, тому що не можемо не скористатися можливістю не запитати у вас про це. Дуже приємно, якраз, якщо ми хочемо чомусь навчитися, ми насамперед починаємо вивчати історію. Зрозуміло, що писанка дуже давно у нас існувала, навіть писанка існувала з часів кам'яної доби. От ми маємо археологічне зображення писанки, це вже, правда, писанка київського періоду. Знаємо, що люди обожнювали яйце як символ воскресіння світу, як символ продовження роду. І тому писанка, взагалі шанування яйця як символ родючості, існувало з прадавніх часів на теренах України. Тому ми можемо сказати, що якщо ще за кам'яної доби, в Трипіллі точно вже писанка була, бо ми маємо орнаменти такі, які дійшли до нас з часів Трипілля. От. Ну і хочеться сказати, що писанка загалом мала для наших пращурів чарівне значення. Головна сутність її полягала в тому, що вона є символом воскресіння душ наших пращурів. Вони навесні повертаються з вирію, приходять до наших родин, і тому ці вірування були дуже-дуже давно. Через те у нас навіть, коли прийшло християнство, воно писанку запозичило з тих часів, які у нас були до того. Тобто це не нове, це не християнством привнесено, а дуже-дуже давно було. І тому зображували багато магічних знаків. Писанка називається тому, що на ній саме пишуть знаки. Пишуть знаки, це своєрідний орнамент, не просто орнамент, а своєрідна знакова система. Своєрідний була. Код. Своєрідний код, який читали. Якщо писанку пишуть, це не є тавтологія, а саме так, писанку пишуть. А яйце ритуальне, яке вживалося на святах, це крашанка. Треба нам розуміти, що крашанка і писанка – це різні речі. Крашанка – це варене яйце, яке пофарбоване в якісь кольори. Бачимо, що воно варене, отже його можна споживати під час весняних обрядів ритуалів. Ним можна гратися, його можна качати по траві на знак того, щоб родючість землі підвищувалася. А писанка – писанка – це інша символіка зовсім. Її не їдять, писанку. Писанку розмальовують для того, щоб передати якісь таємничі знання, якісь побажання. Вона служить навіть як оберіг. Вона служить як оберіг. Писанка зафіксована у нас етнографами, що вона має дуже багато значень. Нею можна спинити бурю, спинити град, або навпаки сприяти дощу, якщо засуха, щоб на рослини полив дощ. Є спеціальні знаки, які для цього малюють, і це вже навіть перевірено було. Коли українські писанкарі їздили в Європу, там, зокрема, у Франції був випадок, коли саме українська писанка сприяла тому, щоб там пішов дощ і людині врятував виноград, який засихав. Ну, отже, можна спинити, є такі відомості, що можна, наприклад, спинити навіть пожежу, просто треба знати, коли, як її використовувати. Отже, саме сьогодні те, що важливо знати, це те, що писанка пишеться на сирому яйці. Ні в якому разі його не можна видувати, як це, на жаль, роблять зараз. Я вам скажу, що не треба боятися. Оцю писанку я вам показую, цю писаночку, яка написана у минулому році. Вона не видутка, там всередині є, просто що вона на жовтому була, на жовтому тлі, і тому вийшла така, це та ж сама оця писаночка називається серцева, ось це цьогорічна, а оце минулорічна. Якщо ви хочете її, щоб вона була у такому, ну, в якомусь кошику, то можна виплести кошик із
ниток і таким чином його підвісити і китичку зробити так, як вам це подобається. Але видувати ні в якому разі не можна, тому що пусте, воно породжує пусте, породжує спустошення. Отже, цей елемент уже наша сучасна культура привнесла, чи можливо швидше безкультур'я або незнання. Тому що писанка якраз і дарується для того, щоб щось побажати. Одна писанкарка з Америки розповідала мені, що жінка була безплідна багато років, і вона звернулась до писанкарки, коли та написала спеціальну писанку, і на писанці ці зображається багато курочок, багато курчаток. От, і така писанка посприяла, що вона скоро народила дитину. А я пропоную розпочати нам наш майстер-клас, тому що мені вже не терпиться зробити разом з вами шарівну писанку, яка буде приносити щастя і вдачу. Шановні друзі, для писанкарства треба отакі писачки. Це я вам показую новенький писачок, який робиться з металу спеціально. Тут тонесенький, тонесенька така, ну, власне, канал, який пропускає віск. Ось є такий писачок, це саморобний. Саморобний гуцули роблять із такого дерев'яної палички, і туди металеву таку рурочку вставляють, якою будемо писати. Пишуться зазвичай воском. У нас є чарівні речі. Вода, на якій замішується фарба, вогонь – чарівна річ. Ну і віск, звичайно. Віск можна брати натуральний, можна натуральні справжні воскові свічечки брати. А на таких свічечках ми підігріваємо писачок, набираємо трошки воску, набираємо. І отак можна писати. От. Писачки є різної товщини. Якщо ви будете вчитися, то намагайтеся брати спочатку товстенькі, а потім уже... Коли навчитеся гарно, тоді можна брати... Для більш філігранної роботи обираємо більш тонкі. Отже, ми обрали сьогодні для навчання яєчко. Перед тим, як писати, треба його протерти оцтом, для того, щоб фарба бралася добре. Ми з вами пишемо сьогодні берегиню. Берегиню ми пишемо ось таким чином. Віск, якщо висихає, якщо захолоняє, треба чуть-чуть вмочити, підігріти на вогні. Ось, і просто проводимо лінії. Такі лінії воском на білому яйці. Те, що у нас зафарбується, воно буде біле. Тобто після того, як ми нанесемо наш орнамент, нам необхідно буде окунути нашу писанку в фарбу. Так. І після цього протерти віск, і у нас залишиться наш гарний орнамент. Ось у нас вийшла така берегиня. Хочеться показати нашим телеглядачам, який орнамент у нас вийшов. Так, оце така писаночка. Гарненький орнамент. Так, зараз ми його ось такою ложечкою. Спеціальна ложечка. Ну, ложечка для зручності береться з довгим держачком, можна будь-яку ложку брати. І профарбовуємо. Ми профарбовуємо в червоній фарбі. Далі вона трішечки має висохнути. Я вам зараз покажу малюночок, яку саме ми берегиньку робимо. Ось вона тут є. Ось така берегинька. Тобто одна з найдревніших малюночків, яка оберігає нашу Україну уже впродовж кількох тисяч років. Дістаємо наше яєчко. Дістаємо, воно вже зафарбувалося. Акуратненько його якоюсь м'якою ганчірочкою можна. Або м'якою серветочкою промокаємо. Від залишків фарби. Так. А тепер у нас наступний етап. Трошки просушуємо, щоб воно не було мокре. А наступний етап. Нам треба оцей віск зняти. Знімаємо ми його теж природним шляхом. Просто нагріваючи на вогні, але так, щоб не підгоріло, чуть-чуть, трішечки беремо і витираємо. І після цього віск зникає. Після цього віск зникає, і писаночка наша стає дуже контрастною. І дійсно, буквально за декілька хвилин, якщо нанести орнамент, зафарбувати кольором. Але наскільки я розумію, то ось такими
спробами з воском можна робити різнокольорову писанку, яка у вас... Так, звичайно. Значить, дивіться, у нас для того, щоб отримати різні кольори, ну, можна ще трошки попрацювати з нею, щоб отримати різні кольори, треба розпочинати з жовтого. Ви бачите, що тут є жовтий, червоний і синій. Починаємо ми з найсвітлішого. Так, починаємо з жовтого, найсвітлішого. Спочатку жовтим робимо, потім ті узори, які мають бути жовтим, ті, які мають от жовтий листочок, щоб він залишився таким жовтим, треба його зафарбувати, покрити його воском зверху. Угу. Тоді оцей жовтий колір, він буде схований під воском, і можемо наступну фарбу фарбувати червону. Ось оце червоне тло, червоне залишається, коли ми його зафарбуємо. І наступна фарба, тобто від світлого до темного. Таким чином, останню фарбу ми фарбуємо синю, і бачимо, що синє в суміші з червоним, воно дає таке темно-фіолетове. От. Можуть бути присутні і інші кольори, але то вже техніки складніші, коли ми хочемо там коричневий, там оранжевий, або ще якийсь колір. От. То вже професіонали, писанкарі роблять. А у нас, я думаю, що для всіх людей, які бажають своїм рідним і близьким добра, здоров'я, щастя, вони можуть написати символи щастя. Є багато дуже посібничків. Ось оцей альбомчик, він за радянської доби навіть був заборонений. Вважалося, що українська культура ну, не повинна бути дуже такою популярною. Дякуємо вам, пані Галино, але, на жаль, завершується наш ефірний час. Дякуємо вам за такий майстер-клас. Я думаю, що тепер кожен миколаївець зможе зробити таку гарну писанку оберіг і подарувати своїм близьким на щастя, на удачу, на добро.